Результати судових експертиз часто мають ключове значення у вироках українських і не лише українських судів. Від ретельності судових експертів дуже часто залежить справедливість. Як насправді працює ця сфера, досить закрита від очей стороннього спостерігача, поговоримо сьогодні з директоркою Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз Оксаною Куманською-Нор. Вітаю вас, пані Оксано. Доброго дня. Принагідно вітаю вас з Днем юриста. І давайте з цього почнемо. Як ваш юридичний фах допомагає в цих експертизах? Дякую за вітання. Так, справді, сьогодні наша юридична спільнота святкує своє професійне свято. Скажу, що допомагає однозначно, тому що десь навики швидких прийняття рішень, акцент на законності і справедливості сьогодні у державному секторі є дуже важливим, і ці навики, які не дала освіта, практична діяльність на різних посадах юридичного спрямування, переконана, що сьогодні в державних установах мало б мати і має велике значення для утвердження законності, справедливості, знову ж таки, правопорядку. Але я так розумію, що судовими експертами працюють не лише юристи, а люди дуже різних професій. Та? Це власне фахівці, вузькі фахівці, які би мали проводити експертизи. Так, це важливо для права. Так, звичайно. Якщо ми говоримо про інститут, так, інститут – це є сукупність кращих з фахівців у різних галузях, тому що хто такі судові експерти? Це є фахівці у певній галузі знань. Це є економісти і особи, які мають спеціальні знання у сфері автотехнічних досліджень, у сфері дослідження почерку, у сфері дослідження комп'ютерної техніки, у сфері проведення різного роду економічних досліджень, психологічних досліджень, у сфері будівництва земельних ділянок. Наскільки я розумію, ваш інститут охоплює всю сферу, так? Бо суперечки можуть бути про будь-що судові. Абсолютно. Тобто увесь спектр суспільних відносин. Фактично, якщо взяти так дуже простими словами, якщо ми беремо будь-який вищий навчальний заклад і беремо різні спеціальності, які у ньому є, то фактично наш інститут містить фахівців з різних видів спеціальностей, їх об'єднує, і результатом виходу це є фаховий документ фахівця, експертне заключення, тобто висновок судового експерта, який може бути вже застосований, в тому числі і в судових процесах. А професія юриста сьогодні, вона дає можливість дати, на мою думку, розуміння кожному пересічному громадянину, представникам бізнесу, знову ж таки, змінити підхід взаємодії з державними установами, тобто дати розуміння самого значення висновку судового експерта, який входить з інституту, і його важливість у контексті судової реформи загалом. Тобто, я правильно розумію, ви говорите про те, що висновок цього вузького експерта треба оформити належним юридичним чином, так? Щоб він мав вагу в суді. Висновок судового експерта має бути оперативно зроблений і якісно зроблений за відсутністю будь-якого корупційного елементу. Сьогодні жодне кримінальне провадження не обходиться без висновку судового експерта. Тому що мало сьогодні порушити кримінальне провадження, тобто внести дані про ту чи іншу кримінальну справу, розпочати її, потрібно провести грамотне слідство. Очевидно, що працівники правоохоронних органів не мають спеціальних знань. Вони затримують злочинця на місці події. Проте для того, щоб довести вину тієї чи іншої особи, потрібно, для прикладу, зробити відбитки пальців, дослідити, чи дійсно відбитки пальців на тому чи іншому об'єкті ідентифікуються саме з цією особою. Для прикладу, якщо це підроблений документ, порушується кримінальне провадження, також потрібні слідству спеціальні знання на підтвердження бачення слідчого про те, що дійсно цей документ є порушений, для того, щоб в подальшому передати ці документи до суду, і суд уже виніс вироки. Тому швидкість вироків, уся судова система є неможливою без судових експертиз, які мають бути проведені своєчасно, фахово і, знову ж таки, без будь-якого корупційного елементу. Дивіться, от ключове слово «своєчасно», ви кілька разів сказали «оперативно», «якісно». Дуже часто експертизи тривають навіть не місяцями, роками. Чому так відбувається? У першу чергу, тому що не було десь, можливо,
так необхідного державницького контролю, розуміння десь і самих людей щодо того, що є якісь певні законодавчі рамки щодо строків проведення експертиз. Знали, що от ми подаємо документи на проведення експертиз, і от знаємо апріорі, що документи можуть лежати рік, тому що є так звані черги. Але мабуть, це пов'язано, як на мою думку, з двома чинниками. Перше, відсутність певного контролю і інтересу цією сферою з усіх зацікавлених сторін. І другий момент, все ж таки, якщо вже ми беремо проблему сьогоднішню строками, то це є необхідність розвитку штатів, збільшення штатів інститутів судових експертиз, тому що, направду, кількість звернень в інститути, вона суттєво збільшується. Для прикладу, якщо взяти навіть статистику, починаючи з 18-го року до 21-го включно, фактично от різниця між 20-м і 21-м роком – це є тисяча проваджень, які надійшли до нас в інститут. Різниця у сторону збільшення. А скільки загалом в рік? Загалом ми проводимо експертизи близько 6 тисяч. Близько 6 тисяч. Але от це, якщо ми говоримо про кількість надходження, це от 6500, якщо я не помиляюся, прийшло в 2020 році, 7 тисяч, близько 7800 проваджень надійшло до нас в інститут. Угу. Яка кількість експертів? 120. Цим займається 120, так? 120 експертів. Тобто, фактично, якщо ми беремо, для прикладу, найбільш сьогодні завантажену лабораторію по кількості черговості, якщо ми дивимось по залишках, які у нас в інституті, лабораторії інженерно-технічних досліджень, яка проводить дослідження в галузі будівництва земельних спорів, відповідно, близько на одного експерта інколи є 80, а то й 100 справ. Угу. Які, ну, а це робота є не одного дня. Але це на рік така кількість справ. Судді розглядають більше. Ви зрозумієте, якщо ми це є дослідження, які потрібно провести. Що включає в себе дослідження? Це є потреба виїзду на об'єкт. Провести певні заміри, звісно, але якщо це є 100 проваджень, які потребують поїздки, після цього, якщо, знову ж таки, ми беремо економічний блок, нам не дають на дослідження, тобто сьогодні кримінальні провадження або ж будь-які справи в господарських судах, вони не складаються з одного аркуша. Це інколи нам привозять в інститути, у коридорах настоять мішки з справами, і кожен документ потрібно переглянути, тому що рішення судів, вироки судів ґрунтуються саме дуже часто на висновках судових експертів. Тому право на помилку судового експерта фактично він не має, а його помилка, не дай Боже, допущена, вона впливає на долю людей. Часто навіть експертів називають суддями у білих халатах. Тому тут не пройде той випадок, коли десь щось можна зробити халатно, або дослідити один документ, а не дослідити інший. Але це людський фактор. Всі є люди, всі можуть помилятися. Іноді можуть помилятися зумисно. От як ви згадували, що без корупційних ризиків, от як ви відстежуєте це? От експерт справді не встигає провести експертизу, чи він свідомо затягує? Ви знаєте, ми щомісяця ми робимо систему оцінки діяльності інституту з урахуванням кожної лабораторії, яка у нас існує, це 8 лабораторій у нас в інституті. Ми проводимо статистику кількості надходжень справ, кількості виконаних справ. Статистика береться не там лише там, для прикладу, цього року, а береться статистика діяльності попередніх років, для прикладу, 5 років. І динаміка для мене, знову ж таки, керівника, яка не повний рік на цій посаді, вона однозначно має бути вгору і з суттєвим відривом від попередніх років. Розумію, знову ж таки, що не можна порівнювати складність справ 21-го року і складністю справ, для прикладу, 15-го року. Тому що сьогодні у нас дуже сильна адвокатура, у нас вже дуже сильна прокуратура, у нас є на порядок більше правоохоронних органів, які порушують провадження, проводять розслідування. Тому ситуація змінна, а кількість працівників у нас станом на сьогодні залишається сталою. Тому, я думаю, ми будемо просити цього року, і я дуже надіюся, що наше Міністерство юстиції України, яке дуже підтримує, зокрема, цього року якраз
реформу у сфері судової експертизи. Вона підтримує цю думку і доцільність у збільшенні кількісної чисельності, зокрема, Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз. У крайньому разі усі динаміки нашої роботи – це є кількість справ, які до нас заходять в інститут, і кількість коштів, які отримує інститут за наслідками звернень фізичних, юридичних осіб – динаміка є позитивна в сторону росту. За наслідками звернення фізичних, юридичних осіб, тобто, бо то не так давно стало можливо звернутися, ну, замовити приватну експертизу, так? Так. Нові процесуальні кодекси дали можливість кожній фізичній, юридичній особі, адвокату в рамках кримінального провадження звернутися за судовою експертизою і не лише в рамках судового процесу. Тобто можна звернутися для проведення дослідження і до того моменту, поки людина звернеться до суду. І скільки це коштує? Знаєте, не можна сказати, дати єдину відповідь на ваше запитання, тому що кожен вид дослідження, він є специфічний. Знову ж таки, якщо провести дослідження там, телефону, його несправності, потребує, ну, для прикладу, там, декількох годин з урахуванням там, певних дій технічного характеру, то дослідження, для прикладу, знову ж таки, економічно провести експертизу, яка має там 10 ящиків і там, умовно кажучи, 100 томів, це є різна затрата часу. У нас іде оплата з урахуванням однієї затраченої експертом експертогодини. Вартість цієї експертогодини 171 гривня 60 копійок. Незалежно від спеціалізації. Незалежно від спеціалізації. А уже з урахуванням необхідного часу для роботи, відповідно, і виставляється рахунок. Як ви пріоритизуєте оці речі? От вам приходить від там від поліції, від СБУ державні якісь там замовлення на експертизу, так і приватні. Що в першу чергу робите? Знову ж таки, у нас в інституті є черговість виконання судових експертиз. Але, знову ж таки, от професія юриста. Як юрист, як адвокат, яка 10 років віддала десь свою юридичну практику адвокатській діяльності, я розумію, наскільки є важлива для слідства, для правоохоронних органів вчасно проведена судова експертиза для того, щоб та чи інша порушена кримінальне провадження, воно дійшло до суду. І якщо до нас звертаються правоохоронні органи із листами про те, що є резонанс цієї чи іншої справи, або є необхідність швидкого проведення тих чи інших досліджень, які знаходяться в нас в інституті, я відверто ставлю свою резолюцію і прошу експертів, ну, знову ж таки, згідно своєю резолюцією, листа правоохоронних органів, щоб експерти брали в дослідження матеріали того чи іншого кримінального провадження. Тобто на сьогодні в нас є комунікація з правоохоронними органами, є потреба, скеровують такі листи такого роду про прискорення проведення судових експертиз. Якщо ситуація є терпима, відповідно, немає зловживань сторони правоохоронних органів такого роду листами, тому виходи десь з необхідністю накладення резолюції поза чергою, вони не носять аж такого частого характеру. Тобто, я правильно розумію, формується жива черга із державних замовлень, із приватних, і, а вже якщо там дуже треба, то державні просуваються вперед, так? Або якщо приватникам треба, і вони в два рази більше платять, ні? Лише, справа в тому, що якщо брати співвідношення приватних і державних замовлень, це є 80 на 20, а то і менше приватних замовлень. Приватні замовлення це є кошти інституту. Сьогодні десь є така думка, що в принципі державні інституції повинні заробляти фактично самі на себе, тому що ми даємо сервіси, так, і ми повинні, не повинні десь люди за нас платити податки, так, і відповідно... Ну, тоді вам інші міністерства мають платити, ну, наприклад, поліція там, чи СБУ, знаєте, ну, це є тема для дискусії, так. Абсолютно десь заслуговує на увагу ваша точка зору, десь на мою думку також. Але, тобто, маємо сьогодні
вже ситуацію, яку маємо. І, тобто ці 20% ми також стараємося, звісно, не затягувати виконання такого роду експертиз, бо ми розуміємо, що існують і приватні експерти. І сьогодні ми державний сектор, який багато років, до якого багато років була недовіра, має утримати цю довіру, і ми маємо конкурувати на рівні з приватним сектором. Але ця довіра до якості нашої має бути збережена і посилена цією оперативністю проведення судових. Віде, власне, ви згадали конкурувати з приватним сектором. Є зараз дозволено приватні компанії, які займаються судовими експертизами. Та має вагу, як от при судових розглядах, це державна експертиза чи це приватна експертиза? І яка відповідальність взагалі от експертів за їхні висновки? У першу чергу скажу, Леже, що кожен експерт при дачі судового висновку, він несе кримінальну відповідальність. Він попереджений про кримінальну відповідальність. Тому за написане експерт може відповісти. І він це розуміє в процесі складання того чи іншого висновку. Для суду має значення висновок судового експерта. І крапка. Тобто, чи державного, приватного, законодавство не розділяє, не робить будь-яку диференціацію. Проте, знову ж таки, якщо говорити з практичної точки зору, знову ж таки, я вже зараз скажу як юрист, звісно, більшу довіру мають висновки саме державних інституцій, інститутів, зокрема, судових експертиз Міністерства юстиції України. Ну, так склалося, що десь, мабуть, на початку, коли створювалися ці інститути, так, найбільш потужні, мабуть, найбільш потужний кадровий потенціал був в цих інститутах. І я, направду, вважаю, що науково-дослідні інститути – це є такі свого роду діаманти, якими можна пишатись нашій системі Міністерства юстиції України. Кращі з кращих. Очевидно, що, мабуть, можливо, через низьку заробітну плату багато судових експертів зайняло нішу приватного сектору. Так, і, відповідно, працюють, реалізуючи свої знання у приватному сектору. Але от оця, і також вони виграють своєю оперативністю виконання судових експертиз. Тому державному сектору, знову ж таки, державним інституціям, на мою думку, ми працюємо, зокрема, наш інститут, і я десь ставлю перед собою задачу, перед нашими судовими експертами, щоб ми наближалися до цього, до такої зближеності з людьми в напрямку того, що не буде такої думки. Ну все, експертиза, справа похована. Ні. Але от мене теж питання виникає, бо часто в судових справах чи в будь-яких резонансних справах відбувається так, що є експертиза судова, там родичі, наприклад, не довіряють, є інша судова експертиза. Іноді ці експертизи можуть суперечити одна одній, але я ні разу не чув, щоб судового експерта, якогось судових експертів мали би покарати, якщо є дві експертизи з різними висновками. Але я не чув, щоб когось покарали. Ви чули? Лише, от це все тому, що ви не юрист. І дуже важливо, от бачите, коли є різні ситуації, щоб люди знали, що є така професія юрист, і думаю, люди знають однозначно, але щоб от при таких ситуаціях звертались до юриста, тому що справді сфера судових експертиз і розуміння цієї сфери мало хто сьогодні десь вникає в цю глибину. Угу. Так? І на сьогодні чинне законодавство дозволяє провести, от, як ви кажете, повторну експертизу, або ж уже самостійно звернутися до різних інституцій для проведення судових експертиз. І знову ж таки, якщо експерт самостійно формулює свої висновки, він несе кримінальну відповідальність, і його бачення є таке, яке у нього є, і він викладає на папір. І часто ці бачення є різними. Тому сьогодні процесуальне законодавство закладає принцип змагальності. І нещодавно, на початку року у нас була онлайн-конференція, і ми задавали суддям запитання про те, як вони реагують, коли у справі, для прикладу, одна сторона подає 10 висновків, інша подає 5, і відповідь суддів позитивно. Тому що це є принцип змагальності. І для суда легше прийняти рішення, якщо він побачить ту чи іншу кількість експертиз. Суд читає, вникає і на підставі цього робить свої висновки. Щоб притягнути експерта до відповідальності, також є певна встановлена процедура. Нею можна скористатися. Знову ж таки, я думаю, що людині достатньо знати, що така процедура існує, і що вона може звернутися до фахівця, зокрема, у галузі права, який зможе допомогти в тій чи іншій ситуації розібратися з правомірністю висновку, якщо у цьому є сумнів.
Добре, дякую. Наш час, на жаль, добіг кінця. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у студії «Західнет Лайф» була директорка Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз Оксана Куманська-Нор. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь «Західнет». Дякую вам за розмову. Дякую, Олеже.